Зеленський натякнув у своєму відеозверненні на щось масштабне, а український танкіст зробив неможливе. Висказав претензії щодо експлуатації російського трофейного танку. Його розробникам сьогодні поговоримо про ситуацію на фронті та російську армію, яка дістає зі складів. останнє. друзі, ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Зеленський багатозначно подякував воїнам за роботу в районі Урожайного, Мар'янки та Старомайорського. І ще одна подяка. Наші воїни. 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені Гетьмана Вуговського, наша славетна 79-ка ДШВ та 128-ма окрема бригада сил тероборони. Дякую вам, воїни, за надзвичайно стійку та ефективну оборону в районах. Урожайного Мар'янки, Старомайорського, ви справжня сила України. Як ми знаємо, якщо президент подякував, скоро можуть бути новини із цих місць. Очікуємо з нетерпінням, а от генштаб поки що мовчить. Точніше, з огляду на свіже зведення на фронті поки що без змін. Станом на ранок, вівторка, суттєвих змін на лінії зіткнення немає. Згідно з зведенням, російські частини в останню добу атакували та контратакували на північній ділянці фронту у напрямку Лимана на південь від Бахмута, в районах Авдіївки та Мар'янки поблизу Донецька. Старомайорського та вербового на південному фронті скрізь, як запевняє генштаб, атаки були відбиті. Можливо, саме за це і подякував Зеленський нашим захисникам, але поки що невідомо чи там є якісь більші просування, чи тільки відбиті атаки. Хоча і це вже крок до перемоги. Відомо також і те, що на Бахмутському напрямку окупаційні війська Російської Федерації перемістили свою логістику. Наразі загарбники інтенсивніше використовують. Траси на північ від Бахмута мова йде про автошляхи Попасна Бахмут і Солидар Бахмут. Таким чином загарбники змінили логістичне навантаження через активний вогневий вплив сил оборони на шляхи постачання російського угруповання в Бахмуті. Натомість, поки на землі без суттєвих змін на морі чи над морем, вони є. Росія залучила стару морську авіацію в Чорному морі. Про це повідомляє британська розвідка. За даними аналітиків, останні тижні морська авіація Чорноморського флоту Росії взяла на себе важливу роль в операціях флоту, який намагається впоратись з паралельними загрозами на південному фланзі війни в Україні. Одним із ключових російських активів у цих операціях є літак Амфібія, Б 12 Мел, розроблений у 1950-х роках, що вилітає з баз, у тимчасово окупованому Криму це демонструє те, що з авіацією біда. А от танками ні, Росія налагодила виробництво і клепає бойові машини тільки так. Але є одне, але доїжджаючи на фронт, вони розсипаються в руках у військових, і все, що вони роблять, лагодять їх. То одне, то інше. Часто нові російські танки у якості трофею забирають наші військові і переймають естафету ремонту. Це так дістало одного бійця з батальйону К-2, що він дістав контакти росіян з Уралвагонзаводу і вирішив розказати їм про все, наболівши. Звичайно, не оголошуючи про те, що він українець, танкіст з позивним Кочевнік, зв'язався із розробниками російських танків і попросив надати поради щодо. Експлуатації трофейних машин, адже нашим захисникам доводиться витрачати по 20 годин в день, щоб впоратись із їх ремонтом. Він додзвонився до розробника Т-72Б3М, якого звати Олександр Анатолійович. Ймовірно, йдеться про Сапонькова. Це директор одного із філіалів УВЗ. Український офіцер озвучив нарікання на те, що двигун танка не працює як слід, ну і має купу інших недоліків. Далі цитую. Смотрите, проблема такая. Мы заливаем, но выплевывает масло. Второе, компрессор не накачивает атмосферы в баллоны. Я командир бронегруппы. Новый танк, навоевать на нем нереально. Кинец цитаты. Росіяни прийняли нарікання військового, думаючи, що він росіянин. У відповідь на це представник «Уралвагонзаводу» пообіцяв обговорити проблеми в конструкторському бюро в нижньому Тагілі вже у вівторок. Вочевидь, йдеться про 3 жовтня. Також він сказав, що сконтактує з виробником танкових двигунів в Челябинську і випуше їм по перше число. На цьому качевнік не зупинився і зв'язався з виконуючим обов'язків гендиректора заводу Андрієм. Вакумовим та повторив усі претензії. На що той попросив докладно описати все у WhatsApp і пообіцяв детально обговорити проблеми з конструкторами машин. Звичайно, український військовий переважно тролив росіян, але його проблеми із танком аналогавніт реальні. Як пише Forbes, Т-72, що випускається Уралвагонзаводом в нижньому Тагілі. Один із нових російських танків, на який вони роблять ставку, і на відміну, скажімо, від звичайного вже т що чи інших радянських танків українські військові не мають великого досвіду роботи із цим типом озброєння в кінці розмови. Кашевнік перетелефонував ще раз до обох росіян і зізнався в тому, що він український військовий, а танк, з яким виникають складнощі, трофейний. Офіцер попросив краще ставитись до процесу створення машин, щоб нашим військовим було простіше використовувати їх же танки проти їх же солдат. На що услухавці Кашевніку відповіли всіх Пожалуйста. правда, на гасло слава Україні. Ніхто з того кінця дроту правильно не відповів. Друзі, лишайте свої коментарі під відео, як вам витівки наших військових також підписуйтесь на фабрику новин, щоб не пропустити найцікавішого, і ставте лайки цьому випуску, щоб підтримати наш контент. Побачимось.